Доброго ранку. Ми розпочинаємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. У Баштанському районі вогнеборці ліквідували пожежу маневрового тепловозу. За екстреним номером 101 сповістили про пожежу транспортного засобу на залізничній станції Явкине в межах села Добре Баштанського району. До місця виклику направлено чергове відділення 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю вогнеборці з'ясували, що внаслідок короткого замикання електропроводки виникло займання у моторному відсіку транспортного засобу. Пожежу ліквідували, не допустивши її розповсюдження. У Миколаївській школі номер 29 відбувся благодійний ярмарок зі збору коштів на лікування хворої першокласниці цього навчального закладу Амінати Думбая. До благодійного заходу долучились всі небайдужі. Як повідомила директорка школи Лариса Грицюк, під час заходу вдалося зібрати майже 11 тисяч гривень. Зібрані кошти переведені на банківську картку на ім'я мами хворої дівчинки Ольги Думбая. 30 вересня в Україні відзначатимуть День бібліотек. Про професію бібліотекаря ми поговорили з Ларисою Сидоренко, завідувачкою сектору Центру міжнародного партнерства обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Лариса Сидоренко працює у бібліотеці з 96-го року. За фахом я бібліотекар. Чому обрала цю професію? Тому що мені порадила обрати цю професію моя мама. Тому що з дитинства я любила і люблю читати книгу, мати справу зі словом, художнім словом. Лариса каже, попри появу великої кількості сучасних гаджетів, бібліотеки не втрачають актуальності. Бібліотека, в першу чергу, це безкоштовність, це доступ до інформації, це консультації фахівців, які можуть надати консультації з пошуку інформації. Ми маємо не зупинятися на досягнутому, ми маємо рухатись вперед, впроваджувати щось нове, впроваджувати саме те, що потрібно нашим відвідувачам, дослухатися до них, дослухатися до їхніх думок, відгуків і реагувати на ці зміни дуже-дуже швидко і актуально. Сьогодні Лариса Сидоренко серед тих, кого відзначили до професійного свята. Бібліотекарів області зібрали у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. У Миколаївській області, не враховуючи шкільних бібліотек, функціонує 501 читальний заклад для дітей та дорослих. Ткаченко Наталія Вікторівна, директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00, а у ранковій студії на вас вже чекає наша ведуча Інна Савіцька.